Українська молодь набиралася досвіду спілкування з владою у литовців. Конференція відбулася у Києві. В ній взяли участь представники різних гілок влади з Литви та молодь з усіх регіонів України. Там побувала і чернігівська делегація та була вражена тим впливом, який литовська молодь має на життя в країні. Молодіжні громадські організації можуть будь-яким чином впливати на органи місцевого самоврядування, можуть подзвонити та проконтролювати, коли пішли гроші на податки, наприклад. Да? І їм повністю підзвітні ці державні установи, наприклад, податкова, наприклад, міліція чи якісь органи силової влади. Щоб прийняти закон в Литві, будь-який закон, створюються робочі групи, запрошуються молоді люди і представники громадськості, які обговорюють цей законопроект, проходить голосування на сайті, і вже після цього, вже з підтриманням всіх ремарок і поправок, закон передається до ради, де вже і може голосуватися. Молодь дуже активна, дуже організована, молодь бере участь у засіданнях Ради Європи, і можна 100% сказати, що там жодне питання, яке стосується молоді, молодіжної політики, без участі самої молоді не приймається. Учасники конференції говорять, що після останніх подій все більше молодих людей переймається добробутом України, тож досвід литовських колег знадобиться.